Бабине літо не за горами, а вже наприкінці цього тижня. Синоптики прогнозують дощі та холод. Підуть з України, з наступного робочого тижня зможемо насолоджуватися теплою осінню. Від 20 до 26 градусів прогнозують у гідрометцентрі на всій території країни. Похолодання ще повернеться, але тимчасове і коротке, запевняють метеорологи. Загалом буде сухо і тепло. Бабине літо триватиме аж до середини листопада.